Відвідувачка архіву Марія Калинка каже, звертається, щоб знайти інформацію про родичів. Я звертаюся по довідку про народження свого батька, який народився 1924 року народження. І про бабусю. Хочемо знати свій родинний, як сказати, зв'язок. Ми шукаємо прадіда, прабабцю. 47-річна Віра Дохват приїхала з села Золотники Теребовлянського району. Хочу визнати свій родовід на Польщу. Хочу запрошення зробити. Ну і потрібно довідки збирати. Мені сподобалося тут не то, що зле трошки добиратися, бо ми ще не привикли. Ми привикли на біля катедри, потім нічого б нам добралися, б нам вже другим говорили людям, що тут знаходиться. Марія Дацьків повідомила, у середньому за день прийому громадян опрацьовує близько 40 заяв. Перенаправляє в інші архіви близько 60. Найчастіше до нас звертаються громадяни в таких два розділи. Перший – це документи про їхніх предків, шлюб, народження, смерть. Такі довідки в основному потрібні людям для, перше, це підтвердження родинних зв'язків у зв'язку з отриманням спадщини, а друге, підтвердження польської національності родичів, які були поляками, у зв'язку з тим, що їм потрібно дані для карти поляка. А також є багато людей, які просто цікавляться своїми родинними зв'язками, своїми коренями. За словами директора Тернопільського обласного державного архіву Федора Полянського, на даний момент у архіві не розпочав роботу тільки читальний зал. Він почне функціонувати у червні цього року. Фонди заповнені на 800 одиниць зберігання, плюс 40 тисяч одиниць бюджетного фонду. Крім того, планується ще добрати близько 60-70 так приблизно одиниць з різних основних організацій. І ми розуміємо, що це є доволі приблизні суми, тому що в процесі нашої роботи побачимо, наскільки це буде. Але по тих об'ємах, що вже сьогодні є, ми говоримо про те, що більшості сховищ буде заповнені. За словами провідного архівіста Марії Дацьків, через перевезення архівних матеріалів прийом громадян проводиться тільки по понеділках з 9 до 16:45. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини.